Влада столиці не планує піднімати тарифи на проїзд у громадському транспорті після карантину. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко під час онлайн прес-брифінгу. Він закликав громадян користуватися транспортом в нагальних потребах або щоб дістатися на роботу із роботи, адже інфекційний вибух може статися в будь-який момент. Для нас зараз головне без екцесів поновити повноцінну роботу транспорту. Але знов ж таки, ми. Як і багато інших країн, продовжуємо жити в режимі надзвичайної ситуації. За словами мера, не вистачає муніципальної поліції, яка змогла б забезпечити порядок на вулицях українських міст. Незважаючи на заборону, чимало людей продовжують порушувати правила карантину. Основні порушення за інформацією про охоронців були зафіксовані біля пам'ятників та монументів. Там збирались нечисленні мітинги. Загалом, з початку введення обмежувальних заходів, поліція склала 1200 протоколів. Нагадаємо, міський голова попросив Кабмін відкрити метро з 25 травня. Мовляв, дедалі більше людей повертається на роботу, і на місто чекає транспортний колапс.